На допомогу воїнам-чернігівцям, котрі боронять Україну в зоні АТО. 16 жовтня. Обласний театр імені Шевченка. Благодійний концерт «Герої не вмирають». На сцені виступлять військово-музичний оркестр сухопутних військ Збройних сил України, творчі колективи та артисти Чернігова. Спеціальна гостя – заслужена артистка України Жанна Боднарук. Ведучі – Оксана Тунік-Фриз та Артем Шолковий. Організатор – Ірина Довжикова. Захід підтримує Валерій Куліч. Квитки в касах театру. Герої не вмирають, доки ми про них пам'ятаємо.